А ось медицина Коломийщини днями отримала нове обладнання. Благодійний фонд громади міста Коломиї придбав для дитячої лікарні апарат «Автоклав». Це паровий стерилізатор, призначений для стерилізації водяним насиченим паром під тиском медичних інструментів і матеріалів. Для медустанови він був дійсно вкрай необхідний. Вартість такого обладнання становить 25 тисяч гривень. Автоклав призначений для стерилізації водяним насиченим паром під тиском медичних інструментів і матеріалів. У стерилізатора циліндрична вертикальна стерилізаційна камера закривається вручну кришкою. Обладнання виготовлене із нержавіючої сталі. Тиск пари в спецкамері підтримується автоматично. Без такого стерилізатора робота будь-якої медичної установи паралізована, і санстанція має право просто припинити її діяльність. У Коломийській дитячій лікарні старий автоклав ще 1984 року випуску вийшов з ладу 5 місяців тому. Ремонту не підлягає. Тому головний лікар установи звернувся у фонд громади з проханням посприяти у придбанні нового стерилізатора. У нас була така можливість придбати датчик для апарату УЗІ. Ну, звернувся до нас, який коштує 50 тисяч гривень, але звернувся головний лікар до нас, що у них крайно необхідний цей автоклав, що у них просто паралізує роботу лікарні. І тому правління фонду громади зібралось і прийняли рішення продовжити ті збор на той датчик, але придбати за наявні гроші придбати цей автоклав. Ну, ми придбали його, слава Богу, приїхав. У фонді кажуть, головний лікар теж не залишився осторонь. Звертався до підприємців, і багато доброчинців таки долучилися. Деякі благодійники передали у фонд громади по 500 гривень і більше. Хочу подякувати кожній людині, яка в скриньку кинула 2 гривні, 5 гривень. Хто відчув себе відповідальним за майбутнє багатьох. Також подякувати тим людям, які прийшли, достали певну суму грошей і сказали, ми хочемо вам допомогти. У дитячу лікарню завітали також виконавчий директор фонду Василь Партицький, голова наглядової ради Ганна Перцович, члени правління Ольга Руданець та Іван Липчук. Гості розповідали лікарям про свою роботу та допомогу місцевій медицині з часу заснування – з 2006 року. За цей період фонд громади освоїв 113 тисяч гривень і всі 100% використані для потреб лікарень саме. Чому фонд громади іменно бере напрямок для лікарень? Тому що саме таке слабке місце є у кожної мами, у кожної бабусі, у кожного батька – це дитина. І тому ми, подивши всі у фонді громади, одноголосно ми звернули на це увагу. І тому працюємо в основному на придбанні для лікарні, що їм необхідно. В нашій лікарні, особливо в дитячій, ви самі знаєте, лікуються діти з навколишніх сіл, наших сусідніх районів, і завжди потребують такої невідкладної допомоги, і Коломийська лікарня ставиться тим, що вона може і готова надати таку допомогу. Представники фонду запевнили, що кожна отримана копійка буде виділена за призначенням, а вони завжди готові до співпраці та очікують пропозицій. Гроші, зібрані коломийцями, вони йдуть, всі йдуть тільки на благодійність. У нас нема вибраних, я називаюсь виконавчим директором, але я за це ні гроші, це все на добровільних засадах. Ми за це, ніхто з нас за це гроші не отримує, зовсім ніякі. Просто ми свій час, який є вільний час, ми приділяємо тому, що комусь розказуємо, ми доводимо до відома громадян, тому що є така справа, що можна кожна, якщо у нас є приблизно 60 тисяч людей коло мене, якщо б кожен з нас всього-навсього 2 гривні додав, за рік можна зібрати 120 тисяч. Це є великі гроші, за ці 120 тисяч можна і обладнання додаткове купити, і в лікарню, і в будинок престарілих, тим людям надати допомогу, які справді люди потребують цієї допомоги. Тільки коли є небайдужі люди з відкритим серцем, з відкритим розумінням проблеми, які йдуть на зустріч, які намагаються вникнути в проблеми, здавалось би, якоїсь окремої галузі, і тільки їхніми руками робиться велика справа. І я вважаю, оце придбання автоклаву для нашої лікарні – це одна із маленьких наших спільних перемог. І я вірю щиро, я бажаю вам здоров'я, в першу чергу, для того, щоб наших перемог було
не одна, не дві, не п'ять, а їх було безліч кожного року або навіть частіше. І ви з свого боку допомагаєте людям відчувати себе потрібними в цьому суспільстві.